Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. З вами я, ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Сотню дерев висадили жителі Бережанської громади на місці, де загинула зв'язкова УПА Іванна Легета. У Теребовлі відкрили інтерактивний пам'ятник з портретами загиблих учасників російсько-української війни з Теребовлянщини. Вчителі шостих шкіл із 9 міст України приїхали в Тернопіль, щоб продати колегам свої педагогічні ідеї. 20 локацій з винаходами, хімічними експериментами та майстер-класами представили на наукових пікніках у Бережанах. Сотню дерев висадили жителі Бережанської громади на місці, де загинула зв'язкова УПА Іванна Легета в селі Рай. Це зробили під час акції «Пам'ятати, відродити, зберегти». До неї долучились 23 працівники культури та освіти громади, а також жителі села Рай. Як впорядковували місце, де загинула зв'язкова УПА, бачила наша знімальна група. Ми зараз у селі Рай на Бережанщині. Тут серед поля стоїть хрест зв'язковій УПА Іванні Легеті. Як писав Василь Кук у своїй статті у 2003 році, штаб-квартири командирів УПА, тут колись стояла хата, в якій загинула Іванна Легета. Саме тут зараз проводять акцію. На території навколо могили Іванни Легети учасники акції висаджують дерева. Це кущі калини, червоні дуби, сосни та каштани. Наймолодший учасник акції Тадей Лещишин. Хлопцеві 7,5 років. Я посадив дуб і яринку, бо мені то сподобалось. До акції долучилася жителька Бережан Олена Мельничук. Щоб трошки згадати нашу історію, прилучити нашу молодь до національно-патріотичного виховання, так як кожен рік ми сюди ходимо на цю могилу. Заступник міського голови Бережан Олег Захарків каже, дерева для акції безкоштовно надали працівники Бережанського лісового господарства. Чоловік розповідає, чому організували таку акцію. На цьому місці була така маленька скромна могила, де раз в рік відбувалася панахида. Але це місце потребувало трошки порядкування. І, власне, сьогодні відбувається акція, яку беруть участь працівники відділу культури, релігії та туризму Бережанської міської ради, нашої школи мистецтв, Бережанської школи мистецтв, центру дитячої та юнацької творчості, а також раївчани і свідомі громадяни нашого міста. В майбутньому тут планується також зараз встановити і лавочки для того, щоб проводити якісь навіть такі більше урочисті заходи по вшануванню пам'яті Івани Легети і всіх, хто загинув за волю України. 83-річна жителька села Рай Дар'я Шатна пам'ятає той день, коли загинула зв'язкова УПА Іванна Легета. Це 15 серпня 1945 року. Дар'ї Шатній тоді було 9 років. Десь в обід почалася спецоперація. Хату оточили, почався бій. Багато людей, жнива були, возили снопи з поля, збіжжя. І як один із тих людей, що їхав, очевидець Ярослав Синишин, він потім розказував, що один із НКВДистів зробив чергу, як він казав, такий був автомат дігтяр. Тим дігтяром і дахівка загорілася, розгорілася, і хата почала горіти. І в цей час він побачив на стріху хати, стояла мужчина і жінка. І мужчина жінці вистрілив за потилицю. Жінка впала, а цей мужчина вискочив. І слід йому також дала черга автомата, перебили йому ноги і забрали. За словами Дар'ї Шатної, могилу на місці загибелі Іванни Легети насипали у 1991 році. Сьогодні тут встановили таблицю, а також стенд з фотографією Іванни Легети, її сестри та брата. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. 33 світлини загиблих та померлих учасників російсько-української війни з Теребовлянського району відтворено на моніторі мультимедійного пам'ятника. На відкриття пам'ятника в Теребовлі прийшли понад 100 осіб. Ініціювали його встановлення учасники районної спілки АТО ООС та волонтери, повідомив голова організації Ігор Куцло. Автор пам'ятника – Олег Зінчук з Житомира. На відкритті побувала Анжела Шова. України виконав хор «Сонячний струм» Теребовлянського коледжу культури та мистецтв.
Після цього священники освятили пам'ятник та відправили молебень. Нині повсякчас і навіки, віки. Голова Теребовлянської спілки учасників антитерористичної операції, операції об'єднаних сил та волонтерів Ігор Куцло розповів, ініціювали встановлення пам'ятника 3 місяці тому. Це була наша ідея, був поданий нами такий, так скажемо, майже проект в органи місцевої влади, які вони підтримали. Сам пам'ятник, він де контуром карти України, нижня його площадка, і з тризубом. Тризуб чуть розвернутий, щоб чіткіше було замітно контури його, так скажемо, символізування «Слава воля». Це інтерактивний буде пам'ятник, і через те, що у нас війна не закінчена, ми не знаємо ще, скільки у нас буде загиблих чи померлих бійців. І тому інформація буде поновлюватись з кожним новим загиблим або померлим. На табло висвічується 12 чоловік, які загинули безпосередньо в зоні проведення, і решта загиблих вже тут на місці. Теодор Питак на сході України втратив 35-річного сина Володимира. Той загинув під Дебальцевим у 2015 році. На війну пішов добровольцем. На мультимедійному моніторі пам'ятника є і його портрет. Він був в Америці 10 років. І ще з ним ще двоє хлопців готувалися приїхати сюди, бо він знав, що тут робиться на Донбасі. Кажуть, що буває, що ми ніколи не забудемо. На відкриття пам'ятника прийшов учасник антитерористичної операції Ярослав Вівчар з Теребовлі. На війну він пішов добровольцем у 2015 році. Відкриває пам'ятник тим хлопцям, котрі разом зі мною були. Капелан Бучицької єпархії Української греко-католицької церкви отець Ігор Федоришин каже, на війну пішов у 2014-му. Я був ті самі тяжчі часи для України там на сході, як капелан, як військовий капелан. Починав з житомирськими десантниками. Практично кожної ночі, особливо вночі гинули, були вбиті. Це було дуже важко. Цей пам'ятник для живих, що вони пам'ятали про мертвих, що вони пам'ятали про тих, хто віддав за них життя. Дев'ятикласниця Теребовлянської школи номер 2 Андріана Петракевич розповіла, що знала загиблого в зоні антитерористичної операції Віктора Семчука із села Залав'є. Це дуже добра, відповідальна людина, яка завжди мала в серці таку любов до України і завжди вірила у її майбутнє. Тому він один із перших, який пішов в зону АТО і, на жаль, загинув. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. 30 фотографій про діяльність 44-ї окремої артилерійської бригади презентували сьогодні в Тернополі. Це виставка «Гарматний ешелон». За словами прес-офіцера бригади Юрія Кульпе, 16 фотографій – його авторства. Ще 14 світлин для виставки надали київські фотографи. Це Максим Трибухов, Андрій Кобзар, Дмитро Духота, Сергій Карпенко і Дмитро Лишафай. Більше про це дивіться далі. Відкриття виставки відбулося у фоє обласної державної адміністрації. На ньому були присутні представники місцевої влади, також працівники облдержадміністрації і архієпископ Тернопільської Кременецької православної церкви України Нестор. Він благословив бійців 44-ї артбригади, після чого прес-офіцер бригади Юрій Кульпа розповів присутнім історію створення цих світлин. За його словами, виставка «Гарматний ешелон» складається з 4 частин. Перший блок – це становлення, формування, початок створення військової частини на Яворівському полігоні, це 2014-2015 рік. Далі – бойова робота на сході нашої держави, це є АТО, колони вирушали на схід. Третій блок – це зустріч наших захисників уже на мирній території. Відомо, що 3,5 роки вони перебували без виїзду, лише по одинокій ротації були. А так, щоб бригада вийшла, то це 3,5 роки. Від часу формування. Там в цьому блоці є сльози радості, зустрічі рідних, близьких. От. Батьки зустрічали дітей, діти зустрічали батьків. І четвертий блок – це вже урочиста хода, марш артилеристів, марш військової частини містом Тернополем. Мене надзвичайно вразили фото. Особливо це фото, де тато обнімає свою єдину, я так розумію, дочку. І сльози не вертались на очі. Ну, це дуже великий вклад
в наше суспільство, для нашої молоді. На виставці мені тут кожна фотографія надзвичайно емоційна, кожна фотографія має свій підтекст, свій дух якийсь. Але, мабуть, найбільше враження справила фотографія загиблих героїв, оскільки на всіх інших фотографіях хлопці, дівчата, незважаючи на надзвичайно тяжкі обставини, вони мають посмішку на обличчі. А на фотографії з портретами загиблих героїв ми розуміємо, що цих людей вже з нами немає, вони вже ніколи не посміхнуться, тому, мабуть, найбільший слід емоційний залишає саме ця фотографія. У фойє адміністрації виставка діятиме один день. 14 жовтня світлини можна буде переглянути в Українському домі «Перемога». І впродовж тижня з 16 по 22 жовтня виставка діятиме в обласному краєзнавчому музеї. Анастасія Чичко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сорок четверту окрему артилерійську бригаду сформували у вересні 2014 року. Спочатку 2015 року військова частина дислокується в Тернополі на території розформованої у 2013 році 11-ї окремої гвардійської артилерійської бригади, повідомив Юрій Кульпа. У ці хвилини в Домі жалоби в Тернополі відбувається панахида за Олександром Баштою. Про це повідомив депутат Тернопільської обласної ради Олег Сиротюк. За його словами, поховають Олександра Башту на Миколинецькому цвинтарі завтра, 12 жовтня. Олександр Башта помер вчора у Тернопільській лікарні швидкої допомоги у віці 58 років. Він був членом фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Тернопільській обласній раді. Сьогодні в Тернополі вчителі із 9 міст України продавали педагогічні ідеї колегам. Освітянські торги відбувалися під час всеукраїнської конференції «Шості школи і компанія». У ній взяли участь 68 педагогів. 17 приїхали з 6 шкіл України, а решта – навчальні заклади, які мають інші номера. Окрім продажу педагогічних ідей, вчителі слухали педагогічні майстер-класи, відвідали кімнату екстремальних квестів з хімії. Відбувся захід у Тернопільській школі ліцеї номер 6. Імені Назарія Яремчука. Ініціатор заходу, директор Тернопільської школи ліцею номер 6 Олександр Остапчук, розповів, як відбуватимуться освітянські торги. За його словами, ціна ідеї – 30 гривень. Такого ми, наскільки знаємо, ніхто не робив. Це нові ідеї, яка кожна школа буде презентувати, буде казати, як називається ідея, для чого вона призначена і який результат, коли ця ідея буде втілена в життя. Будуть голосувати всі учасники конференції, 70 чоловік, виберемо найкращу. Перше місце, тобто кубок отримає, і друге місце – приз. Вчитель історії Денис Георгадзе приїхав із Чорноморська, щоб представити свою педагогічну ідею «Історичний телеміст». Використовуючи новітні технології зв'язку, ми проголосили акт проголошення Злуки над цілою Україною. Ми вийшли на скайп-зв'язок і від заходу до сходу, від півночі до півдня ми поділили акт на окремі уривки, а потім ми осмислили момент, а що сьогодні, коли настільки складні політичні події, що ж може єднати Україну? І кожен учасник цієї конференції обрав символ, елемент, який єднає. Заступниця директора першої сумської гімназії Лариса Симоненко продаватиме педагогічну ідею «Турнір юних журналістів». Це якраз та можливість, де можуть проявити свої не тільки ораторські здібності, переконання довести свою думку в тих чи інших питаннях галузі журналістики. Директорка Білгород-Дністровської школи-ліцею Тетяна Бранткевич випробовує тренажер для моторних. Я вдруге оцей шнурок зав'язала оцими знаряддями праці. Спробуйте, класно. Для мотивованих вчителів, мотивованих директорів, взагалі для мотивованої людини. Я хочу більше купити ідей, ніж продавати. Місія моя, директорська – закупити, реалізувати в нашому закладі. Педагогічні майстер-класи для вчителів відбулись на 4 локаціях – філологічній, історичній, географічній та хімічній. Ця кімната в шкільному підвалі. Це шкільна квест-кімната, тут є 5 локацій. Цю ідею ініціювали ліцеїсти 10 класу. Тут учні вивчають хімію, роблять досліди, застосовують їх у повсякденному житті та шукають різні предмети.
У квест-кімнаті ви маєте лякатися, мріяти, думати і хотіти додому трішки. Тому що справді місцями стає лячно, а місцями треба подумати справді мізками, оскільки це школа. А на цьому досвіді ми вивчаємо якісну реакцію на іони ферум 3+. Ось. Вулкан дуже в нас гарно він виходить, фараонові змії. Екстремальні, тому що виділяється адреналін, і воно, як назло, діти згадують все те, чого навіть і не знали. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Перемогли у конференції дві педагогічні ідеї. Це ідея педагогічного блокнота Тетяни Головань із Тернопільської школи номер 24 та ідея історичного телемосту Дениса Георгадзе із 6-ї школи Чорноморська. Всеукраїнську конференцію 6-х шкіл у Тернопільському навчально-виховному комплексі школи-ліцеї номер 6 імені Назарія Яремчука цьогоріч ініціював директор Олександр Остапчук під час роботи педагогічного клубу 6-ї школи і компанія. Понад 100 осіб взяли участь в наукових пікніках у Бережанах. Вони на 20 локаціях проводили наукові майстер-класи та демонстрували свої винаходи, повідомив співорганізатор заходу Ярослав Жданович. На наукових пікніках була наша знімальна група. Наукові пікніки розпочалися на центральній площі міста Бережани. Тут представлено більше 20 локацій. Це коледжі, університети, також школи міста Бережани, гуртки різноманітні. Вони виставляють свої роботи у галузях фізики, хімії, біології, робототехніки. 7-річна Вікторія Піговська прийшла на локацію Тернопільського галузького коледжу. Я гралася машинками і мені сподобалось найбільше тут пристої всякі. Така перчатка і так треба нахідляти, і вона буде повертатись. Викладар цього коледжу Василь Павлюс розповідає, як працює пристрій. Використана платформа Arduino, найпростіший і водночас найдоступний варіант для різних таких от мікроконтролерних систем. Складається наш автомобіль з двох частин. Це рукавиця, яка фактично виконує функцію пульта. Я вмикаю пульт. І автомобіль, який безпосередньо керується. Жестами руки я можу задавати як напрям їзди, так і швидкість. І водночас я можу задавати повороти, тобто одночасно я можу їхати і йти. Також оснащено автомобіль відеокамерою. І на телефоні можна в районі майже 100 метрів дивитися, що бачить перед собою автомобіль. Марія Білоус на наукові пікніки приїхала з села Біще Бережанського району. Вона вивчає азбуку Морзе. Я навчилася передавати букву «Ф». Проводить майстер-клас з азбуки Морзе представник Бережанського центру дитячої творчості Ігор Грицишин. Передається крапками і тире, але то складається мелодії. Буква «А» – «Тіта». І на даний час вона використовується до сих пір в армії, використовується ну, там, де кораблі, де великі відстані, тому що це найнадійний вид радіозв'язку, найнадійний вид комунікації він дотепер є. Ну, наприклад, сигнал біди «СОС». На одній з локацій наукових пікніків учні Бережанської школи номер 1 роблять хімічні досліди. 11-класниця Вікторія Білан показує дослід фараонові змії. Гранули кальцій глюконату і спирт. Коли спирт горить, він розкладається на вуглекислий газ і на воду. Тобто вуглекислий газ піднімається і виштовхує кальцій карбонат з цих гранул, з цих таблеток. І тому так піднімається, якщо ми називаємо фараонові змії. Організатором наукових пікніків є громадська організація «Центр науки Тернополя». Волонтер цього центру Ярослав Жданович розповідає, в Бережанах цей фестиваль проводять 4-й рік поспіль. Наукові пікніки мають довгу історію. Вперше вони відбулися в місті Тернопіль зацікавленими людьми, науковцями Тернополя понад 7 років назад. От і відповідно вже 7 разів відбувалося в Тернополі. 2 роки назад почали екстраполювати це на райони, і Бережани був першим районом, в якому відбулись наукові пікніки. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Це всі новини на цю годину. Далі в ефірі «Тема дня», а наш наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. Також наші матеріали ви можете переглядати на Facebook-сторінці і сайті UA Тернопіль. До зустрічі!